здобути якісну освіту, перемогти у престижному науковому конкурсі та отримати 200 балів на НМТ. Усе це під силу учням Дніпропетровського ліцею-інтернату фізико-математичного профілю. А от як стати частиною його команди, дізнаємося від гості моєї студії. Це директорка закладу Ірина Ільченко. Пані Ірино, раді вас бачити в гостях у студії. Вітаю. Доброго дня. Тож, до ЛІФМП. Саме таку абревіатуру має заклад вашої освіти, назва закладу освіти, і саме от вона на слуху у дніпрян. Розкажіть, будь ласка, про ліцей, про ваших учнів, про ваш колектив. Дивіться, до ЛІФМП на слуху, але ще нас пізнають як фізмат-ліцей, тому що дуже довга назва навчального закладу, а фізмат – зрозуміло, хто це. Цей рік у нас такий потужний, нам виповнилось 25 років, тому історія ліцею, вона довга, вона цікава, вона неповторна. Фізико-математичний профіль, він єдиний в області, який ми ще досі підтримуємо. Він дуже важкий, тому що діти на сьогодні не розуміють, навіщо їм стільки знань з цих предметів. Але ми дуже працюємо над тим, щоб їм розказати, навіщо математика їм в житті так багато. В нашому навчальному закладі на сьогодні працює 20 педагогічних працівників, 16 з яких мають вищу категорію. Вони вчителі-методисти. Вони залучаються до перевірки всеукраїнських олімпіад. Вони залучаються до такого відомого на сьогодні освітній СУП тренінгів для учнів. Вони ведуть манівські роботи, вони ведуть дуже потужну науково-пошукову роботу наших учнів. Звичайно, що ліцей у нас дуже маленький, але незважаючи на те, що на сьогодні це 108 учнів, це учні з 8 по 11 клас, але це діти, які прийшли отримати знання. Тому потихеньку, помаленьку, незважаючи на те, що з 24 лютого 2022 року ліцей працює в дистанційному форматі, це велике навантаження як на вчителів, так і на дітей. Але ми намагаємося, незважаючи ні на що, працювати, жити тим життям і показувати дітям, що незважаючи на те, що вони нас бачать тільки через екран, ми можемо їм надати знання з усіх предметів. Назва навчального закладу звучить як ліцей-інтернат. Що це означає? Чому не просто ліцей, а саме ліцей-інтернат? 25 років тому Дніпропетровська державна адміністрація, Дніпропетровський державний університет на той момент, а зараз це Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, вирішили, що потрібно зробити навчальний заклад, де могли змогу навчатися і проживати діти, які мешкає в Дніпропетровській області. Тому ліцей-інтернат, а зараз трішечки змінена назва буде, це пансіон. Діти, які, якщо вони мешкають в Дніпропетровській області, якщо вони внутрішньо переміщені особи, вони мають змогу проживати, а на навчання ходити до навчального закладу. Ліцей має два корпуси. Один корпус розташований, це навчальний корпус, він розташований в університетському містечку мальовничому Дніпровського національного університету. І окрема будівля – це наш пансіон, двоповерховий корпус, дуже така затишна, красива територія. Тобто у вас можуть навчатися не тільки діти з Дніпра, а діти з Дніпропетровської області, так? Я правильно розумію? Так. А чи можуть до вас вступати внутрішньо переміщені особи? Так, звичайно, вони можуть вступати, ми залюбки їх приймаємо, ми дуже раді, якщо до нас буде приходити якнайбільше учнів. Знаю, пані Ірино, що вступна кампанія до вашого ліцею, вона вже розпочалася. От які її особливості цьогоріч, які екзамени, іспити необхідно скласти дітям, щоби до вас вступити? Дякую за запитання. Найближчий вступний іспит буде 8 червня. Ми приймаємо заяви в онлайн-режимі, і в онлайн-режимі буде проходити і вступна кампанія. Тобто діти приходять до нас, і ми їм видамо задачі з фізики та математики, тому що профілі це і цей один
екзамен такий потужний. І за результатами ми їх приймаємо до ліцею. Це якщо вони вступають за конкурсними іспитами. Але ще є така програма, як же ж можна вступити до ліцею без іспитів. Це якщо діти переможці третього етапу обласних олімпіад з фізики та математики або інформатики, або вони переможці МАНу, а ще вони можуть вступити без екзаменів, якщо вони є переможців інтелектуального марафону, яка наша область запровадила вже другий рік поспіль. І ще є така наша цікавинка, наш відкритий обласний математичний конкурс «Евріка», переможці якого теж можуть вступати до нас без вступних іспитів. А ви згадали обласний конкурс «Еврика», так? От хто може стати його учасниками? Який тут зв'язок з вашим закладом освіти, зокрема, з його казковим талісманом, символом, їжачком? Розкажіть. Нашим їжачком. У 2008 році ми вирішили, що треба зробити якийсь цікавий конкурс і дати відповідь на питання, якщо так, чому так багато математики в нашому житті. І ми спробували це зробити для учнів 8-9 класів. Спроба це була вдала. Ми до нас долучилися в велику допомогу Дніпровський національний університет. Велику допомогу нам надавала державна адміністрація, наша обласна академія неперервної освіти. І далі конкурс набував ріс. Конкурс ріс. Ми зробили дві ліги. Була молодша ліга, де були учні з 5 по 7 клас, і старша ліга для учнів 10-11 класу. Він мав такий потужний прорив, тому що залучалися не тільки викладачі університету і вчителі ліцею, а ще й студенти. Студенти багатьох факультетів університету. Це було таке велике свято математики. Це були психологи, і географи, і біологи, і хіміки, і радіофізики, і прикладна математика, і математика. Потужний був захід. Але потім наступив коронавірус. Трішки ми змінили свій напрям, в цього старшу лігу тільки залишили. А потім наступила повномасштабна війна. За три дні перед цим повинен бути наш був конкурс «Старша ліга». А ми зробили паузу, тому що всі були у розпачі, ніхто не зрозумів ні як працювати, ні як навчати, який там вже був конкурс. Але час пройшов, діти цікавляться, вчителі, колеги цікавляться, тому «Евріка» ожила, вона набула трішечки іншого погляду. Їжачок крокує за учнів 7-х, 8-х, 9-х класів. Якщо все буде добре, ми повернемося до двох ліг, але це буде в майбутньому. Тому їжачок ми обирали довго, який ж нам талісман обрати. Багато вже... Тепер саме він представляє ваш навчальний заклад. Так, їжачок. Якщо там на фото можна побачити їжачок з яблучками, тому це такі... Це його здобутки. Це його здобутки, що кожен учень маленькими кроками, маленькі кроки робить до свого майбутнього. Ставить за мету навчання і йде. Незважаючи на те, що це він крокує в ліцеї або в іншому навчальному закладу. Пані Ірино, зараз батьків чи не найбільше турбує питання, у якому форматі навчатимуться діти у вересні? Чи є у закладі освіти укриття? Наскільки воно є безпечним? Які плани маєте ви на новий навчальний рік? На новий навчальний рік, завдячуючи Дніпровському національному університету, тому що вони дуже потужно зараз працюють над питанням укриття в університетському містечку. І тому в навчальний корпус біля нас буде розташована будівля, де буде укриття. Тому навчальний процес ми будемо вже розпочинати з 1 вересня в змішаній формі. Що стосується нашого пансіону, зараз це питання вирішується як обласною радою, так і державною адміністрацією. Тому там теж планується укриття. Ми все робимо для цього. Зараз, до речі, ми бачимо відео на екранах, і дійсно навчання в очному форматі, в дистанційному має свої переваги, адже яка хімія без експериментів, так, яка фізика без винаходів, і, звісно ж, інформатика без інтерактивів і без можливості спілкування з викладачем. Звичайно. В аудиторії тут і зараз. Погоджуєтеся? І, напевно, це ще й поєднання теорії та практики.
Звичайно, ну, боляче, що ми дітей бачимо на зараз дуже мало на сьогоднішній день, але потужну роботу ми продовжуємо вести. Ми продовжуємо свою наукову діяльність, всі наші учні, якщо вони маленькі, тільки прийшли до ліцею, вони виконують творчі завдання, якщо це учні вже 10-11 класів, вони виконують наукові роботи. І ми знаходимо можливість їм допомогти в цьому питанні, як в ліцеї, так і за допомогою тих закладів вищої освіти. Ну, по-перше, це наш рідний Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Працюємо з Дніпровською політехнікою. Викладачі допомагають нашим учням робити свої добутки, робити практикуми в цих закладах. Є проєкти, з якими ліцей працює з ноосферою, яка розташована поряд з нами. Тому ми намагаємося різноманітнити життя, незважаючи на те, що ми працюємо зараз дистанційно. І наступне питання. Які особливості підготовки до національного мультипредметного тестування у вашому закладі освіти? От знаю, що тут ви маєте певні досягнення вже на всеукраїнському рівні. Розкажіть. Так, випуск 2023 року, він був у нас дуже потужний. Ми отримали завдяки їм ліцей війшов в топ-10 кращих навчальних закладів України за результатами національного мультипредметного тесту. 4 учня у нас отримали 400 балів плюс. Тому ми 9-те місце були в Україні. На сьогодні готуємо 25-й випуск ліцею до цього змагання. Звичайно, що воно дуже важке, тому що це 4 предмети, а діти, які вступили 4 роки тому, вони якраз вступали в рік локдауну, тому їм важко було і навчатися, і сьогодні це такий виклик часу і для них в тому числі. Але ми проводимо факультативи для того, щоб їм допомогти, окремі для з української мови, з історії України, це вони можуть їх відвідувати і отримувати додаткове навчання. Консультації, безкоштовні консультації, вчителі їм проводять. Тому готуємо дуже за них. Хвилюєтеся, переживаєте, тримаєте кулички. Не хвилюємося, тому що вже з 4 червня перші почнуть здавати ці іспити. До речі, щодо важливості участі у різного роду наукових конкурсах, ви вже трішки про це згадали, розповіли ваші учні, а саме переможці всеукраїнського етапу конкурсу проєктів екологічного спрямування, який має назву «Олімпіада геніїв». Послухаємо їхні враження, після чого продовжимо розмову. Мій заклад є афілійованим, як і в Геніусі, так і в МАНІ, на конкурсі захисту наукових робіт. Тож, в принципі, я готувалася до цього з літа минулого року. Я почала роботу інвентаризаційну на судмістечку. Інвентаризувати – це зробити повний облік видів та екземплярів усіх, які є на території судмістечка. Деревних та чагарникових видів ми мали на увазі у себе в роботі. Проаналізувати їх стан, вікову структуру, всі зафіксувати рости, діаметри, GPS-координати кожного екземпляра. Тобто це робота по створенню таблиці, яка буде мати перелік усіх видів і, відповідно, яка майбутньому допоможе покращити студмістечко. Я не очікувала перемоги. В минулому році я отримала 3 місце. Я, звичайно, була рада, бо це всеукраїнський конкурс і це рівень. Не тільки на арені міжнародній, як політичній, важливо презентувати Україну в найкращому вигляді, але також на аренах таких, як екологічна. Участь у Малій академії наук, де я посів 2 місце на обласному етапі. І, власне, отримав диплом і стипендію 1000 гривень. І це досить непоганий для мене результат. Таким чином я формую себе. Я хочу пов'язати своє життя з програмуванням, тобто піти у це русло. Я маю намір вступати в університет в Україні, навчатися тут і в подальшому працювати. Коли ти приходиш на Олімпіаду, ти повинен вирішити абсолютно нестандартні питання. Наприклад, обробити величезний масив даних так, щоб твоя програма обдумала його та видала результат за, наприклад, 1 секунду.
І це тебе змушує думати взагалі у нестандартному рушії, щоб ти вирішував якісь нагальні проблеми, які перед тобою стоять. І саме це є крутизна, яка мене підштовхує. Етап за етапом я показував, що я готовий з усім впоратися, та зрештою показав себе настільки, що вони мене запросили в Америку. Коли ти напряму вживу знаєш людей з Африки, з Азії, та зможеш з ними спілкуватися на якісь професійні теми, це тобі дає відчуття, що ти на правильному шляху. Пані Ірино, зараз ці учні, яких ми чули і бачили, готуються представляти ваш ліцей, нашу область та й в цілому Україну на такому престижному науковому конкурсі у Сполучених Штатах Америки. На ваш погляд, наскільки це важливо для них? І що би ви хотіли сказати вашим учням, вже лідерам? Не хвилюватися. Це по-перше, тому що вони вже найкращі. Вони працюють для того, щоб мати за мету ще набути нових знань. Вони це можуть і вони це роблять. Тому не хвилюватися, а йти до своєї мети. Ну і так як вони їдуть до іншої країни, то звичайно пам'ятати, що вони українці, що вони несуть добру волю, що вони чекають на перемогу, щоб надалі навчатися, коли світить сонце і не лунають тривоги повітряні. Це дійсно дуже важливо. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від глядачів, я вам їх озвучу. І перше запитання, ви вже трішки цього торкнулися. Розкажіть, будь ласка, як вступити до ліцею, які вступні випробування необхідно скласти і на чому зосередитися під час підготовки? Під час підготовки ми можемо зосередитися на двох предметах. Це математика і фізика, звичайно, від назви нашого навчального закладу. На сайті ліцею можна побачити в класі «Абітурієнт», яким чином можна вступити. Можна нас знайти на сторінках в Фейсбуці, але це треба подати заяву в електронному вигляді і на електронну адресу, на електронну пошту. Вони отримують запрошення на вступний іспит. Вступний іспит відбудеться 8 червня, тому ми всіх чекаємо. І ще одне запитання маємо від нашого глядача. Чи є у вас підготовчі курси? Якщо так, то як на них потрапити? Платно це чи безплатно? Два роки поспіль ми в ліцеї працювали в безкоштовному форматі. Ми проводили науково-популярні лекції для всіх охочих. Працювала в цьому році фізмат-майстерня від Еріка до Евріки. Ну, звичайно, куди ж без нашого їжачка. І ми плануємо вже в Ромові все для того, щоб з 1 жовтня стало працювати наші курси. Вони будуть вже за гроші. І ще одне питання встигаємо обговорити. Угу. У якому форматі учні зможуть навчатися з вересня та скільки коштує навчання у ліцеї? Ліцей безкоштовний повністю, навчання, харчування, завдяки нашій державі, завдяки обласної державній адміністрації, обласної ради. І ми почнемо навчатися в змішаному форматі. Бачите, діти дійсно дуже переймаються, саме у якому форматі вони будуть навчатися у новому навчальному році, адже, як ви вже сказали, спочатку ковід, потім війна, і діти дійсно скучили ось за цим живим спілкуванням, яке ж передбачає, до речі, не тільки учбовий процес, а й дозвілля, яким воно є у вашому закладі. Воно у нас є дуже таким блискучим, воно потужне, незважаючи на те, що ми зараз на дистанційному форматі навчаємося, але ми робимо свята, ну, звичайно, вони дистанційно. І чим же ж порадувати наших дітей? Це, по-перше, математична регата. Їй дуже багато років. Ми починали її з виїзду. Бачимо зараз на екрані, ми виїжджали і в Царичанку, і в пансіонат лісний. Потім вже далекі такі виїзди ми не могли зробити, зважаючи на певні обставини. Тому математичну регату проводимо біля нашого навчального корпусу. Але це команди, які ми будуємо з учнів 8-11 класів, для того, щоб на початку діти могли один одного пізнати, дізнати. І колись один учень сказав на питання, що таке спортивна математична регата або математична регата. Він сказав: «Боже мій, це ж треба таке придумати, треба бігати,
ще й думати. Тому у нас незвичайне поєднання математики і спорту. Тому дуже багато років ця фраза у нас постійно в голові. До речі, щодо спорту, то про руханку вчителів розкажіть. Руханка вчителів. Ну, треба день вчителя. Ну, звичайно, учні вітають вчителів. Або концерти в звичайному форматі були, або відео вони знімали. Ну, але ж ну, щось від нас. Що ж нам таке зробити? Треба ж ментальне здоров'я своє якось підтримувати. Тому ми вирішили, чому нам не зробити руханку. І ми 2 роки поспіль дітей вітали зі своїм святом, що ми теж можемо. Ми можемо і бігати, і скакати, і віджиматися. Тому вони були дуже здивовані, тому що ну, форма, всі надіяли форму і всі рухалися. Власне, окрім спортивних заходів, це ж ще і свята, так? Свята обов'язково. Ну, звичайно, наші свята 1 вересня, коли ми приймали до своєї родини учнів 8 класів, 11 клас їх вітав і дарував подарунки. Це останні дзвоники, коли Алаверди 8 клас вітав 11-й. І одні з подарунків були... Це діти обов'язково 10 клас, флешмоб дарував, який б не було, коли б ми не виїжджали, але традиція 10 клас танцює флешмоб і передає цю естафету майбутньому 10 класу. Це така була справа цікава. Новорічні казки. Предметні тижні, ну, різноманітні, цікаві. Тому життя бурхливе. І сказати, що ми займаємося тільки фізикою і математикою, і що учні вступають тільки за цим напрямком, ну, я б не могла так сказати, тому що учні ліцею – це і лікарі на сьогодні, це і поліцейські на сьогодні, ну, звичайно, це і айтішники. Багата кількість кандидатів фізико-математичних наук, які викладають в вищих навчальних закладах, як Дніпропетровщини, так і України. Тому це такий поштовх. Ти йдеш до своєї мети, але ти набуваєш таких потужних знань. Пані Ірино, небагато залишається ефірного часу, але не можу вас відпустити без бліц. Так, як ви сьогодні вперше у нашій студії, хочеться трішки більше дізнатися особисто про вас, якщо не заперечуєте. Ну, давайте спробуємо. Починаємо. Що спонукає вас наполегливо і натхненно працювати? Відповідальність. Постійна відповідальність за те, що я роблю. От найщасливіший чи омріяний день, яким ви собі його уявляєте? Ви знаєте, омріяний день зараз у всіх один. Коли ти прокидаєшся, співають птахи і не лунає повітряна тривога. Ми чекаємо перемогу. Який предмет ви в школі не любили найбільше і чому? Ви зараз усміхнетесь, це була фізика. При цьому ви є директоркою фізико-математичного ліцею. Директоркою фізико-математичного ліцею. Я навчалася в фізико-математичному класі, закінчила механіко-математичний факультет, але з фізикою якось в мене на той час не дуже склалася історія. Чи списували ви коли-небудь у школі або в університеті? В школі ні. В школі ні, а в університеті трішечки було. Ну, звичайно. Звичайно було. Чи є у вас якісь таланти, про які, можливо, ніхто навіть не здогадується? Розкажіть про ваші хобі. Якщо в мене є вільний час і є натхнення, то я дуже люблю шити, вишивати або хрестиком, або бісером. Тому і дуже цікаве таке захоплення. Так, цікаво подивитися на ваші роботи. А от що особисто вас може спонукати посміхнутися? Усмішка дітей, усмішка родини, усмішка моїх вчителів, усмішка дітей, які навчаються в ліцеї, гарний настрій. Що ви робите, коли у вас поганий настрій? Як даєте цьому раду? Є декілька варіантів. Або я ховаюся від цих і дивлюся якийсь серіал, або я йду на природу і спілкуюся з природою. Ліцею 25 років. Як часто ви зустрічаєтесь з вашими випускниками?
До повномасштабного вторгнення дуже часто вони дуже люблять приходити до ліцею. І одне з них питань, як молоде покоління? От вони ж вже дорослі, переступають поріг ліцею. Як молоде покоління? А в нас так не було, а в нас так було по-іншому. На минулому тижні до нас завітав, будучи в відпустці, наш випускник 2005 року, а він на зараз відомий актор театру «Вирім» Сергій Клименко. Це наша дитина. Тому вони вже дорослі. Ви розумієте, 25-й випуск ліцею. Так. Перший випуск був у 2000 році. Це вже дорослі люди, які мають вже дорослих дітей, деякі з них вже закінчили школу. Але коли вони потрапляють в ліцей, вони становляться маленькими дітьми. І їм цього не вистачає. Тому, а як тут? А, нічого не змінилося. А, ні, тут щось нове. А, ні, тут це так і було. Тому їм це приємно. Не змінюється нічого. Ну, як же ж не зміниться? Ну, ми повинні крокувати вперед і в майбутнє. Тому це дійсно дуже важливо не губитися, зустрічатися з тими людьми, з якими у тебе пов'язані найкращі спогади у житті. На жаль, вичерпали ми ефірний час. Дуже дякую вам, пані Ірино, за цей бліт, за цю розмову. А головне, ось за цей оптимізм і впевненість у собі, який ви прищеплюєте вашим дітям, вашим учням. Я нагадаю, Ірина Ільченко, директорка Дніпропетровського обласного ліцею-інтернату фізико-математичного профілю, була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.